Сейм розглянув закон про спрощення для іноземців. Ви знаєте, цей закон є дійсно непростий, тому що поправки в одній уставі автоматично роблять поправки в іншій уставі. Але якщо цей закон буде прийнятий, він дійсно спростить життя для іноземців. Тому давайте зараз так, коротко і по суті, що може бути, якщо цей закон буде прийнято. В уставах був забраний пункт про візові коридори. Забраний був взагалі. Планують видавати запрошення не на 6 місяців, а тепер на 24. Тобто по одному запрошенню можна буде відкрити піврічну візу 4 рази. Також, якщо ви отримаєте карту побиту, у вас буде 60 днів на те, щоб надати підтвердження, що ви дійсно працюєте в цього роботодавця. Цікаво те, що скласти підтвердження ви маєте самостійно, однак роботодавець вам має його надати. І ще один такий цікавий момент, що планують кореспонденцію тепер не відсилати на пошту, не буде її паперової, а хочуть зробити просто відсилати її на електронну почту. Але хочу звернути вашу увагу на те, що Сейм вніс ще свої поправки і відправив цей законопроект на доопрацювання. А після цього він знову має його ухвалити. Після цього цей законопроект має ухвалити Сенат, а потім ще підписати президент Польщі. І лише тоді цей закон набуде чинності. Тому ми і надалі будемо вас інформувати щодо розвитку цих подій, а ви стежте лише за офіційною інформацією.